7.30 ранку. Сотні покровських школярів поспішають на навчання. На шляху до країни знань у цих двох сестричок – два пішохідні переходи. Дорогу треба переходити по пішохідному переходу, дивитися вліво-вправо, щоб не було ні одної машини. І ми завжди переходимо дорогу іменно по цьому пішохідному. Загиблий напередодні хлопчик навчався в 4 класі 4 школи. Вже ввечері практично у всіх батьківських групах Великого Покровська з'явились повідомлення про необхідність супроводу молодших школярів батьками. Але вранці це роблять ті, хто і раніше проводжав своїх дітей. Хто пропускає, а хто буває на зебру виїжджає. Тетяна перейшла дорогу з сином по зебрі, а ось ці дорослі жіночки крокують з дитиною прямісінько пожвавленою проїжджою частиною. Черговий пішохідний перехід перед самою школою. І дуже рідко, коли до школи доводять дітей батьки. Цю проблему можна вирішити лише за наявності непрацюючих бабусь та дідусів. Діти мої працюють, а приходиться дідусі працювати. Утром забираю, то відвожу, во втору зміну веду, потім знову і так. Після вчорашньої аварії шоки, звісно, що збили дитину. І от приходиться тепер вчити, розказуючи все время тут перейти, там не треба, там це, подождати, наліво-направо. Школярі, що йдуть самі в школу, кажуть, знають, як переходити дорогу. І згадують, коли їх востаннє приводили сюди батьки. Родителі, коли вас водили останній раз в школу? В 4 класі. Тебе? Мене во 2. І вже самі ходите? Да. Да. Директорка 4-ї школи каже, було б набагато спокійніше, якби батьки приводили та забирали дітей. У другу зміну працює група подовженого дня для батьків перших-других класів. Це теж унеможливлює знаходження дітей на самоті на вулиці. Тому ми будемо звертатися до батьків для того, щоб приводили і забирали дітей. Інші міри, такі як чергування поліцейських біля шкіл та пішохідних переходів, в години, коли діти йдуть до школи, поки запроваджувати не планують.